Чоловіка каретою швидкою 21 січня без свідомості доставили із села Рославичі Васильківського району Київської області. Йому за цей час надавали всю необхідну медичну допомогу, однак, не приходячи до тями, він помер. За фактом смерті розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України, призначена судово-медична експертиза для того, аби встановити причину смерті.